у Боратинській громаді відтепер буде 3 поліцейські офіцери. Тож місцеві жителі зможуть звертатися зі своїми проблемами і до правоохоронця Сергія Карпінського. Він пройшов конкурсний відбір на посаду. Для поліцейського офіцера за кошти Боратинської громади придбали автомобіль. Це той поліцейський, який відібраний на цю службу разом з представниками громади. Не сам керівник поліції його призначив, був конкурс, різні етапи відбору, в тому числі співбесіда за результатами в комісії, на якій приймали участь представники ОТГ. В будь-який момент мешканці громади, депутати і голова може набрати, або навіть це офіційно запросити на сесію, поговорити з поліцейським про їхню роботу, і вони розкажуть, що вони роблять і для чого це робиться. Вручаємо вам цю зброю, будь ласка, на благо громади.